Справжня паризька квартира у центрі Києва, де всі говорять лише французькою. Кілько кілометрів, і ви але бачите пано Шато де Базош. Простір Мюзік до Льонг, що в перекладі з французької означає «мова музики», організувала Оля Шурова. Саме вона разом зі своїм братом Дмитром Шуровим колись розпочинали музичний проєкт «Піанобой». Паралельно з музикою Оля займалась перекладами і давала уроки французької, адже тривалий час жила та навчалася у Франції. Коли почався ковід, була пандемія, в мене було дійсно дуже багато учнів онлайн, індивідуальних занять я давала. От, і в якийсь момент сталося так, що сарафанне радіо якось так спрацювало, що дуже багато вже людей хотіло зі мною навчатися, а я вже фізично не могла просто всіх взяти. Так виникла ідея організувати онлайн-школу. Її основний розвиток співпав із повномасштабним вторгненням в Україну росіян. Спершу Оля гадала, що нікому не буде діла до вивчення французької, поки їй масово не почали писати люди. Я була в шоці, тому що у нас в березні 22-го року набрався вдвічі більший потік, ніж до повномасштабного вторгнення. Звісно, що деякі люди виїхали до франкомовних країн, тому їм потрібна була мова, але більшість людей знаходилися в Україні, і їхня мотивація була в тому, що там я завжди мріяла вивчати французьку мову, і я зрозуміла, що не можна відкладати на завтра. Юлія Сосновська дивилася уроки Олі, фактично не виходячи з бомбосховища. Дівчина працює в комунікаціях, вона багато подорожувала, і її завжди захоплювала Франція. Дуже хотілося відволіктися від новин, коли ти не розумієш, що відбувається, а тут в тебе усміхнена Оля, яка розповідає тобі, що таке голосні, приголосні звуки. А нещодавно Оля відкрила для своїх учнів офлайн-простір. Він розташований на вулиці Липинського у будинку з каріатидами. Це будівля 1899 року в стилі київського ренесансу з ліпниною на стелі та великими вікнами. Каріатиди – це такі. Це як атланти, тільки жінки. Тобто вони тут тримають цей район. Це абсолютно такий французький квартал Києва. Всі французи, в принципі, які живуть в Києві, вони живуть десь неподалік. Тут навпроти декілька французьких шкіл. Одна з них, які я колись працювала, до речі. Дизайн інтер'єру Оля розробила самостійно, намагаючись відтворити атмосферу справжньої французької квартири. На стінах – знахідки з барахолки у Парижі, а також картини батька Олі, художника та письменника Ігоря Шурова. Концепція така, що це простір, в якому люди можуть прийти і практикувати французьку мову. Тому що коли ти там живеш в Україні, в тебе немає такої можливості. Тому, коли люди заходять в наш простір, ми одразу переходимо з ними на французьку мову. Сьогодні зробили виняток для вас. Розмовні клуби наразі проводять для початкових рівнів знання мови. Наша знімальна група потрапила на урок-екскурсію паризькими вуличками. І є таке слово «нехт», яке передає дуже багато всього. Я навіть не буду це перекладати. Це просто треба відчути. Це от коли ти загубився, і ти не знаєш, як кудись дійти, ти такий «омехт». І от тут це все пояснює. Лілія Слободян – дипломатка, тож має до французької професійний інтерес. А от айтішник Іван Казидаєв захоплюється французькою музикою. Саме це й надихнуло його вивчати іноземну мову. Мені подобається, як мова звучить. Дуже подобається слово «божолє». Це означає «молоде вино». От, дуже гарне слово. Своїми досягненнями у вивченні французької ділиться й ілюстраторка Олена Кузніцова. Улюблена фраза, я думаю, не лише моя. «Un bon vin blanc» – одне гарне біле вино. На цій фразі ми вивчали носові звуки, всі носові, 4 носових звуки, які є у французькій мові. Для мене було спочатку важкувато, але, знаєте, зараз так нічого, гарно вийшло. Загалом навчання у Олі у онлайн і офлайн форматах пройшли вже понад 700 українців. Це люди абсолютно різного віку. У нас на онлайн-курсах мінімальний був вік – це 14 років, максимальний – це 70 років. Причому ці люди були на одному потоці, в одній групі, от, і класно знайшли спільну мову, все було супер. Згодом Оля планує організовувати у школі кіноклуби з переглядом та обговоренням фільмів, сніданки і бранчі, музичні заходи та навіть йогу. Головне правило – все виключно французькою мовою.